Зірка легендарного «Титаніка» Кейт Вінслет зіграє головну роль у міні-серіалі від HBO. Акторці дісталася роль детектива. Історія стрічки розповість про дівчину-детектива з невеликого містечка у штаті Пенсильванія, яка буде розслідувати загадкове вбивство. Та поки персонаж Вінслет намагається знайти вбивцю, її особисте життя розвалюється. І хоча ми більше нічого не знаємо про стрічку, та успіх їй точно забезпечений. Адже якщо у картині знімається оскароносна Кейт Вінслет, то по-іншому і бути не може. Зйомки серіалу стартують у 2019-му, про дату релізу поки не повідомляють.